родные до боли целиться, у себя за столом повидать. Да-да-да, проходите, наливайте бокалы вина, обо всем, как всегда, говорите, обо всем, как всегда, как всегда. Доброго дня, дорогі шановні друзі.
Международный день волонтера, как сказал Дмитрий Геннадьевич, мы празднуем с 1985 года. В Украине этот праздник начал отмечаться с конца 90-х годов прошлого века. А официально начали мы отмечать, признано был День волонтера в Украине 10 декабря 2003 года вышла постанова Кабинета министров. Волонтеры – это бескорыстные люди, которые отдают свои силы, отдают свое время на благо общества, бескорыстно, не за деньги. Труд волонтера направлен на все сферы нашего общества. Волонтеры и помогают в защите животных, и помогают ухаживать за пожилыми обездоленными людьми, участвуют в различных социальных акциях, выступают ликвидаторами чрезвычайных аварий, помогают в АТО, в обеспечении. И особая подяка вам за то, что вы помогаете, несмотря на то, что и сами живем мы довольно-таки небогато, безвозмездно обеспечению воинов, которые находятся в АТО. Разрешите поздравить вас с праздником Дня волонтера, пожелать вам и вашим семьям крепкого здоровья, благополучия, долгих лет жизни, чтобы в ваших семьях был уют и спокойствие. Добра вам и мира. С праздником! Почетной грамотой главы Сумской областной администрации нагороджується Костюченко Валентина Андреевна, глава волонтерского центра пенсионер Конотопской міської организации ветеранов, за значный особистый внесок у розвитка ветеранского волонтерского руху, патриотичное выхование молоді, активную громадскую деятельность та с нагоды Международного дня волонтера. Грамоти міського голови нагороджується Антохін В'ячеслав Миколайович за активну життєву позицію, плідну волонтерську роботу, небайдужість до долі країни та з нагоди Дня волонтера. Слава Україні! Міський голова Артем Юрійович Семенихин. Семенова Татьяна Сергеевна за активную житейскую позицию, плідну волонтерскую работу, небайдужість до долі країни та с нагоди Дня волонтера. Слава Україні! Міський голова Артем Юрійович Семенихин. Нет, да, Татьяна Сергеевна? Передадите. Я не могу. Грамотой нагороджується Янчук Раїса Антоновна за активну життєву позицію, плідну волонтерську роботу, небайдужість до долі країни та з нагоди Дня волонтера. Слава Україні! Міський голова Артем Юрійович Семенихин. Я знаю, Раїса Антоновна перенесла інсульт, да? Поэтому я заберу и завтра мы ее вручим. Вот вам всех присутних подяг. Еще раз вас с праздником. Здоровья вам. Благополучия. Песня «Белая верба». Виконує Очкалова Світлана та Петрова Галина. Най-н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 ай
зустрічайте оплесками. Гумореску розповість вам Горба Ніна. Гумореска називається «Невдалий шлюб». Ну, нарешті спав комут, скінчилася мука. Дав розвод учора суд, з жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан, із одежі дещо. Все, будь-бай, моя мадам, і будь здорова теща. Не вміли шанувати, то тепер обоє лікті будете кусати. Вовком бить за мною. Я, звичайно, не святий, пив було з получки, а вони, що грім їх бий, ох, скажу вам штучки. Раз із другом під ларьком випили по 300, чемно втерлись рукавом і по хатах їсти. Ще з порогу проковтнув молоду редиску, борщ дали, пора в одну, потім другу миску, в третій раптом розібрався, ніби мало солі. Ну, звичайно, миска враз опинилась долі. Їм би, жінці, тещі тій, мовчки все прибрати, а вони у крик мерщій. Ну, вигнав їх із хати. Правда, дуже не штовхався, я ж культурний врешті. А сірко на мене гав, став на захист тещі. Шкірить зуби, ррр, як босяк. Ах, ти ж тварь безбожна, значить, раз я тут приймав, то вже й гавкать можна. Згинь, нещасний примітив, підла твоя душа, за ланцюг сірка схобив, над собою розкрутив і жбурнув на грушу. Їм би, тещі та жоні, знять сірка із гілки, не були б мені тоді тяжкими похмілки. Мучився 15 діб, ох, було ж і парко, їв кандьори чорний хліб, не нюхнув цигарки. Там один із верхніх нар мав 3 передачі, а мені хоч би сухарь принесли ледачі. За пострижений свій чуб, за усі незгоди, ох, рішив я і навчу їх любить свободу. Повернувся звідтіля чорний весь, худющий, жінка зуби вискаля, а те ще зерня лущить. На дивані вдвох сидять, неприступні, годні. А, вернусь з поправки зять, як там на курорті? Вам, кажу їм, повсякчас смішки-пересмішки, а у погребі у нас розвалилась діжка. Як? Навпіл, я бачив сам, та що за гірками. В хаті знявся шум і гам, сплескуючи руками, ну а потім погрібник метнули спідниці. А я слідком за ними скік, а, попали скиці. Час розплати наступив. Забула. І ляб з розгону. Їм би за характер мій дякувати уклінно. Адже я й подстригти міг. От була б картина. Не картина, а парадокс. Вигляді любовко. Жінка стрижена під бокс, а теща під нульовка. Під нульовку. Їм би висидіти срок у погрібі ж не пусто, є й морквина, й бурячок, і квашена капуста. Та й я ж не мертвий пень, серце в грудях маю, передачі через день на шнурку спускаю. 200 хліба їм на двох, і хвостик від тарані, а вони все ой да ох, у ляду тарабанять, аж трясеться погрібник. А чого признатися? Я сидів, хто чув мій крик? Чесно, всі 15, а вони 4 дні там були. На 5-й довелось таки мені їх амністувати. Хтось міліцію устиг викликать з району. Я досиджував за них іменем закону. Не у погребі, а там, де кандьор та нари. Все, кінець уже судам, к бісу лайки чвари. Прощавай, невдалий шлюб, тещині молитви. Хату їхню не спалю, хоч і міг спалити. Прощавай, сірко, і ти із своїм завзяттям. Хай но спробують знайти ще такого зятя. Настав той час, коли ми поперед усього, товариші, ви бачили оту виставку, що там вишита? Надія Михайлівна, хто її не знає, подивіться, це наша активістка, волонтер, любова жінка. Дмитрий Иванович, вы тоже сюда идите. Все сюда, все сюда. Значит... А где она? Покажите нам ее. Мастерство. Сейчас появится. Большую комнату нас не знает. Не покажите. Значит, волонтер, це звучить гордо ще того, що зараз, от наш час, коли
така соціальна напруга страшна. І люди похилого віку, та й ви самі люди всі похилого віку, ви самі не знаєте, куди діватися і що робити, і до кого бігти за порадою. А особливо ті, що мало ходять, ті, що не можуть вийти з хати, як їм потрібна допомога. І от на цей час наша організація «Пенсіонер», волонтерська організація «Пенсіонер», яка зараз нараховує близько 90 чоловік, тільки пенсіонерів, дуже допомагає літнім людям, таким, що нужденним, вижити у цей важкий час. І я хочу подякувати, наша організація висловлює подяку Зеленській Людмилі Олександрівні. Молода дівчина, долу в темниці брала.
хлопці.